Всем здорово, с вами Супер Танкс. Бляха, дождь вторая выключит. Чем она придумала? О. Так. Это для нового видео, неважно. Суть видео. Я научился делать сет на телефоне. Ой, тут я строю хату. Хата. Ну, потім оцените. Перше, нам треба включити координати оці. Оці. Координати у нас є. Наприклад, тут. Запам'ятовуємо координати. 5, 63, 123. Господи, що я сказав? А, та. Потім пишемо. А що я казав? А, я 5 казав. Тупая мене дірява я башка. Отут. Так. Потім заходимо сюди. У нас має бути англійська клевічуля. А, фу. Я то не сильно розбираюсь. Оп-оп. Координати вони які? Угу. 5. 63. 123. Точно 123. Так. Потім нам на так і делать вот так. Об'ячення нам надо в очах. Я, конечно, не знаю, об'ячення. Так. С наприклад на камень. Та-дам! Во! Все сделали! О, я как... Подожди. А я что у нас был сет? Я могу строить хату побыстрее. Подождите. Як цей блок називається, бляха? Світло-серий бетон. О, господи, Ісусе. Ну, це що я хотів показати всім. Будувай, папа. Це, кстати, що буду строїти на наступні відео. О, дом. Опупенно. Дом строю. Ладно, всім папа. Гудбай. Боже.